однозначно те, що два президенти домовились, те, що це стало такою державною політикою, теж зіграло свою роль. І однозначно всі ті люди, які працювали в Міністерстві інформації і політики, інформації Білорусі, вони ну, теж зробили величезний шлях. Ми зустрічалися впродовж цих 4 років, спілкувалися, аналізували, як це можна зробити. Ну, теж величезна подяка і особисто міністру, і заступникам, і керівникам апарату. Тобто це спільна командна робота. І за це, звичайно, повторюся, велика подяка всім. Телеканал EATV державний, український і орієнтований на міжнародну аудиторію. Тому однозначно інформація в ньому є виваженою, вона не є конфліктною, вона не показує якісь дебати, як правильно Юрій сказав. Вона інформація направлена на те, щоб світ отримав про Україну правду. І найголовніше для нас те, що це єдиний український телеканал, який є в Австралії, який можна подивитися далеко за Уралом, в Росії, де немає жодної інформації про Україну правдивою. В Білорусі, звичайно ж, супутника можна ловити інші телеканали, але це прекрасно, що нарешті ми заходимо в кабельні мережі, і що ця співпраця дає поштовх рухатися далі і разом працювати далі. Тому ще раз дякую, радий вас дуже всіх бачити сьогодні.